Як депутат від Новоодещини, я хотів би отримати, так я відповіді від вас не отримав на комісії. Так що ж нас по учителю з проявами педофілії по Троїцькому? Батьки написали, учитель без кваліфікації, за освітою агроном, 10 років пропрацював. Ви йому дали вищу категорію, хто подавав на цю категорію, на це все питання зависло в повітрі. Це перше питання. Друге питання. На всю Україну центральними каналами показані зв'язок побиття учителем учня з першої загальноосвітньої Новоодеської школи. Яка реакція ваша? Реакції немає на сьогоднішній день. Він як працював, так і працює. Далі. Батьків правлять, 5 дітей вже пішли з цієї школи, включаючи цього учня. І третє питання. Ви, може, не знаєте, так я вам скажу. Самі дорогі яйця на Україні – це харчуються ними новоодеських школярів по 23 гривні десяток. І мертві душі по Новоодеському ліцею. Там розберіться, будь ласка. Можна відповісти? Так. Будь ласка. Шановні. Значить, що стосується Колоківського Островицької школи, у мене є офіційна відповідь, я буквально протягом години її доставлю сюди, з Міністерства освіти, яке підтвердило, що даний вчитель має право працювати, має право проходити атестацію, тому що він з 93-го року працює, до 93-го року працював, проходив атестацію, і саме тепер за законом він має всі права. На жаль, відповідь така є, і я її от буквально протягом години попрошу привести. А не имеют законные основания, пусть работают, я не могу понять, просто вот объяснить. Для этого есть правоохранительные органы, которые имеют право принимать решения. А если уже 5 обращений, какие органы? Правоохранительные органы. Пусть дальше занимаются, 6-е, 7-е или как? Смотрите, коллеги, я не в порядке критики ни в коем случае. Я понимаю, вы заложите за закон, я понимаю. Петр Васильевич, давайте мы поможем исполнительным органам. Висновки будут, и я думаю, вы отреагируете на висновок профильной комиссии. По-друге, що стосується Андрієвського, так само виїжджала наша комісія, яка перевіряла повністю цю роботу. Після цього було звернення на відділ освіти розглянути питання щодо відповідності займаної посаді. Адже прийняти рішення щодо відповідності займаної посаді може лише та людина, яка виплачує йому заробітну плату, тобто Новоодеський район. Я на те впливу не маю. Наші висновки всі є. Відповіді немає, вони його не звільняють. Шановні депутати, на сьогодні відділи освіти приймають на роботу, часто не погоджуючи з нами кандидатуру. І на сьогодні начальники, вони підпорядковані нам суто номінально. Це по всій Україні, це не тільки в нашій області або ще десь. Той, хто оплачує заробітну плату, з тим підписуються контракти, і вони є підзвітними саме в своїх районних відділах. Я вибачаю, значить, вищу категорію не ви, учителі Троїцької загальноосвітньої школи, присвоювали, так? Він же вищу категорію має. Вища категорія завжди. Перейдемо до проекту ДРС. Ми вже помогли пішли. Було звернення вас на адресу, і відповіді отримали, які сьогодні озвучені. Тому треба направити комісію на Надію Валеріївну. Давайте я теж буду виїхати. Після сесії з Солоповського позавчора було рішення з міністерства. І ще раз почнемо це розслідування. Тому що, якщо ці факти ще раз є, просто робити перевірку на фармазі. Давайте ще раз. З родителями треба зустрітися. Увагу і більше питання. І я говорю, там окреме питання, ми будемо час забирати. Поліцей, так. Так, Петро Васильович, може тільки після сесії з вами обов'язково вийдемо на це питання. І я вийду з робочою групою і надію. Ще до харчування. Дуже слушне питання. Це теж питання повинно бути включено в порядок робочої групи. Якщо можна, два слова по ліцею. Контракт з директором заключений Міністерством освіти. Після перевірки нами було оголошено йому догана. Догана не знята, вона є. Всі далі рішення приймає міністерство. Ще одну догану ви звільнені. Ну там ще мертві. В нього в червні місяці закінчується контракт. Далі йти по порядку денному, придіть.